Що стосується рейтингів? Похибка 3%. Рейтинги ці робилися 10 днів тому. За ці 10 днів було зроблено багато роботи. Я кожен день зустрічаюся з людьми у декількох дворах, проводжу агітацію в інтернеті, і зранку я спілкуюся з молоддю. То і тут 4 кандидати мають шанс на вихід до другого туру. Це все в межах статистичної похибки. Тому шанс на це є, і я впевнений, що ми повинні показати, що людей наших цінностей, тих, хто представляє моє покоління, багато. Що ми також хочемо зміни, хочемо, щоб ви були почуті. Основна боротьба буде за друге місце. Так. Насправді так. Але ж другий тур може все змінити. Згадували вже в цій студії кейс Миколаєва. Так, в Миколаєві було таке. Там також був айтішник, також молодий, навіть молодший за мене. Йому було 34, мені зараз 36. І в першому турі він зайняв друге місце. І там розрив був дуже великий. Розрив був дуже великий, але за 3 тижні вони провели блискучу кампанію, і він переміг. Це можливо, хоча я розумію, що це буде дуже важко. Але ж там ця соцгрупа «Рейтинг» проводила моделювання другого туру. Так, ну насправді так. Да. Вона показала, що Труханов перемагає у другому турі будь-кого з кандидатів. Питання в тому, який мотив взагалі голосування людей от саме таким чином? Ну, за Труханова? Так. Ви знаєте, я мало людей зустрічав на вулицях, хто за Труханова. Мабуть, вони не виходять на зустрічі зі мною або не признаються. Після децентралізації, яку провів Порошенко, на Одесу звалилося багато грошей. В нас зараз бюджет міста 10 мільярдів гривень. І все, що зроблено зараз, це зроблено завдяки децентралізації. І люди бачать, що щось робиться, що багато чого змінилося у місті. І тому вони можуть порівнювати з колишніми мерами, при яких мало чого робилося. І вони можуть зробити хибний висновок, що це все завдяки Труханову. І їх дуже важко переконати. Стокгольмський синдром. Ну, насправді, їх можна зрозуміти. Нічого не робилося, а зараз робиться. Ну, хоч щось, як вони кажуть, хоч так, щось так, робиться. Так. Ну, а з іншого боку, я завжди на це відповідаю. Якщо я прийду на роботу і хоч якось відпрацюю, сумніваюся, що керівництво підійде і скаже: «Дякую, ти хоч щось робиш». Хоч щось робиш. А міський голова – це такий самий найманий працівник. Ну, це набагато складніша ситуація, тому що… Згодна, але… Тим не менш. Твоя робота детермінована і зрозуміла, що ти повинна зробити, там, провести там 5 ефірів. Від міського голови це глобальні питання, і які насправді неможливо вирішити усі разом.